Вітаю, відкритий продовжує свою роботу. І як завжди, у цій порі новини. Для вас у студії працюють Вікторія Вахрушина та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про головні події середи далі у випуску. Перший раз у перший клас. Цьогоріч на Дніпропетровщині шкільний поріг вперше переступили майже 35 тисяч першачків. По Україні це найбільше, зазначає в Дніпропетровській облдержадміністрації. Багаті на першокласників школи Дніпра, Кривого Рогу, Кам'янського, Павлограда, Новомосковська, Синельникового та Нікополя. 1 вересня навчальні заклади області запрацювали у звичайному режимі. На дистанційне навчання переходитимуть, якщо в регіоні встановлять жовтий рівень епіднебезпеки. Загалом на Дніпропетровщині у святковому вбранні та з квітами прийшли до шкіл 340 тисяч школярів. Вот это вот мы первый раз ведем. Волновались, конечно, очень сильно. Но, конечно, мы еще сонные. Сонные. Тяжело после лета входить, да, Лиза? А в який клас доча йде? Первый. Перший. В ту же школу, где я учился. Так что все нормально. В школу идти хочется. Но если каникулы мало, то нет. Різке зростання. За минулу добу в Україні виявили понад 2 тисячі інфікованих COVID-19. Ушпиталили майже 900 людей. Про це свідчать дані Міністерства охорони здоров'я станом на ранок середи, 1 вересня. Натомість днем раніше, кажуть у відомстві, діагностували трохи більше, ніж 1300 нових випадків зараження. Таким чином, за добу приріст склав понад 700 захворілих. В антилідерах Харківська, Донецька, Чернівецька, Львівська, Херсонська, Луганська та Дніпропетровська області. Зараз в Україні діє адаптивний карантин, і всі регіони перебувають у зеленій карантинній зоні. Щоб убезпечити українців від недуга та її важкого перебігу, в країні триває вакцинальна кампанія. Зараз щеплення від коронавірусу отримали понад 9 мільйонів людей. Треба збільшити інтервал між щепленнями, бо це збільшує ефективність вакцин. Про це заявили члени Національної технічної групи експертів з питань імунопрофілактики. Згідно наукових даних, щодо результативності вакцини проти дельта-варіанту, ефективність щеплення зростає з використанням схеми імунізації, яка передбачає збільшений інтервал між введенням двох доз препарату. Через те, що в Україні ще немає високих показників охоплення вакцинацією пріоритетних груп, експерти рекомендують максимально збільшити термін між щепленнями. Зокрема, для препаратів CoronaVac, Comirnaty, Moderna – це 28 днів, для AstraZeneca – 12 тижнів, тобто 84 дні. Італія змінила правила в'їзду для українців. Віднині до України пускатимуть тільки з сертифікатами ковід-вакцинації. До того ж, щеплення мають бути вакцинами, що визнані в ЄС. Це Pfizer, Moderna, AstraZeneca та Janssen. Дані про імунізацію також необхідно внести в італійську онлайн-форму. Без ковід-сертифікату доведеться пройти 5-денну самоізоляцію. Проте уникнути карантину можна, якщо є негативний ПЛР-тест, якому не більше, ніж 3 доби. Тим часом без тесту і вакцинації можна їхати у Албанію, Естонію та Іспанію. Загалом ПЛР-тест або повну вакцинацію вимагають 30 європейських країн. ОМЗС радять перед мандрівкою перевіряти актуальний режим в'їзду та транзиту на онлайн-мапі на сайті відомства. Займання загасили, постраждалих немає. Зранку 1 вересня до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу в будинку на проспекті Поля. Прибувши на місце, рятувальники встановили, що горить на балконі квартири на 3-му поверсі 9-поверхівки. Полум'я приборкали, але вогонь пошкодив домашнє майно на балконі та всередині помешкання на площі 15 квадратів. По прибуттю перших підрозділів було встановлено, що горить квартира на 3-му поверсі. Подано 2 ствола Б, працювало 2 ланки ГДЗ та залучено 3 одиниці пожежно-рятувальної техніки. Загиблих та постраждалих немає. 450 сліп пакетів з канабісом знайшли поліцейські Кривого Рогу у місцевого мешканця. Чоловіку від 39 років наркотики зберігав у своїй квартирі. Правоохоронцям про зловмисника повідомили місцеві, які побачили, як на одній з вулиць міста чоловік робить закладки. На місці поліцейські знайшли у наркоторговця майже 150 пакетиків з канабісом. Їх відправили на експертизу. Підозрюваного затримали. Відкривається
відкриття нових стадіонів та зон відпочинку, концерти і спортивні заходи, битви діджеїв, світлові шоу, а ще виступ зірки української естради та фейерверк. Влада готує для кам'янчан феєричне святкування Дня міста. У вересні відзначатимуть 271-ту річницю Кам'янського. Більше у сюжеті. До Дня міста для кам'янчан приготували багато презентів та сюрпризів. Зокрема, відкриють реконструйований парк на Лівобережжі та два нових мультифункціональних стадіони на проспекті Перемоги і Черемушках та зону відпочинку на соцмісті. Відремонтували до свята і медзаклади. Це відкриття після ремонту відділення в педіатричному корпусі 9-ї міської лікарні, відкриття після капітального ремонту поліклінічного відділення дитячого в ЦП МСД номер 3 та відкриття построєне вперше в Романково амбулаторії сімейної медицини. А на вулиці Грушевського просто посеред двору вже відкрили сучасне мініфутбольне поле. На ньому одразу зіграли аматорські збірні команди з навколишніх дворів. Є на спортмайданчику також професійні тенісні столи і тренажери. За останні роки ми побудували спортивні комплекси на лівому березі, це «Надія» спорткомплекс, в Карнаухівській, декілька таких от малих стадіонів. На даний час ми будуємо сучасний спорткомплекс біля 18-ї школи поряд з цим майданчиком. На проспекті Перемоги на 10-му мікрорайоні лівого берега, на проспекту Конституції будуємо льодову арену. Це великий поштовх для розвитку в цілому дворового футболу, тому що наші діти, вони всі виходять із дворів. І ось така можливість і проведення такого турніру може і через якийсь час появляться наші зірки кам'янського футболу. Юні футболісти оцінили подарунок. Кажуть, на такому покритті грати – одне задоволення. Дуже класне таке, аж м'ягеньке, удобне. Воно краще, ніж старе, просто, ну, хоча б газон є. А старе у нас була просто пилюка і ворота, а тут вже можна аж собирать вот такие турниры и играть вместе. Мне нравится покрытие и очень даже хорошие ворота. Тут нету кочек и мяч не постоянно не прыгает и все хорошо очень. Окрім відкриття стадіонів та парків, до дня народження Кам'янського готують також ретро-круїз на велосипедах, гастротурнір і парк живих фігур. Розважатиме містян та гостей міста й Діма Монатік. Концерт співака буде 17 вересня о 20-й на Майдані Петра Калнишевського. Кам'янчани відзначатимуть День міста 3 дні – з 17 по 19 вересня. А фіналом святкувань стануть салют та дискотека. Анастасія Васильєва, Ірада Акімова, Роман Харченко, Максим Олещенко. Open News. Телеканал відкритий. Плюс 5 медалей. Так розпочали 8-й день змагань українські паралімпійці у Токіо. Спершу бронзу у стрільбі на Паралімпіаді 2020 виборола Ірина Щетник. Потім срібло у стрільбі з пневматичної гвинтівки здобув Василь Ковальчук. Далі бронзу в командній грі в настільному тенісі завоювали тенісисти Іван Май і Лев Кац. А вже незабаром скарбничку збірної поповнили нагороди у плаванні. Золото на дистанції 400 метрів вільним стилем здобув Максим Крипака, а Яна Бережна посіла третє місце на дистанції 100 метрів брасом. Таким чином, наша паралімпійська збірна має зараз 72 медалі – 16 золотих, 34 срібних і 21 бронзових. І наостанок корисна інформація. Від сьогодні у Дніпрі на маршрути вийшов додатковий транспорт. Кількість автобусів збільшили на 10-20% практично на всіх міських маршрутах. Відновили роботу і тролейбуси номер 10 та 12 до бульвару Слави. Однак, за повідомленням Дніпровського електротранспорту, 2 вересня з 11 до 13 години вони курсуватимуть за скороченим маршрутом. Все через будівництво тролейбусної лінії. А це були всі новини на цю годину. Вітаємо вас зі святом знань та бажаємо відвертого прагнення до нових знань та впевненості у власних силах. Нагадую, що більше інформації можна прочитати на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь відкритим, будьте здорові і хай щастить!